Доброго дня. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Зараз час хвилюватись. І сьогодні, друзі, ми з вами хвилюємось про таке явище, як торгівля людьми. А хвилюємось ми разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас у нашій студії. І сьогодні ми з вами хвилюємось про таке трагічне, я б казала, явище, як торгівля людьми. Тим більше, що саме 30 липня в нашій країні відзначався Всесвітній, і не лише в нашій країні, а відзначався Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Таміла Володимирівна, я так думаю, що цей день, Всесвітній день протидії торгівлі людьми, з'явився в нашому суспільстві не несподівано. Так? Що це так. за день, будь ласка? 30 липня 2014 року Організація Об'єднаних Націй відзначила перший в історії Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Цей день має на меті підвищити поінформованість громадськості про таку глобальну проблему і привернути увагу до тяжкого становища тих чоловіків, жінок, дітей з усіх куточків світу, які стали жертвами цього ганебного явища, як торгівля людьми. А також з метою заохочення людей активно допомагати і протидіяти цьому явищу. Негативна соціально-економічна ситуація, низький рівень правової освіти частини населення, насильство проти жінок та дітей, політична нестабільність, корупція, безпринципність злочинців та зростаючий попит на дешеву або неформальну працю. Ці всі такі явища створюють сприятливі умови для процвітання цього, ну скажімо так, чорного бізнесу. Оскільки торгівля людьми визначена міжнародною проблемою, вона не може бути розв'язана на рівні тільки однієї країни. Тобто нові виклики та загрози вимагають консолідації зусиль як усіх інституцій кожної держави, так і зусиль міжнародної спільноти. Оскільки торгівля людьми це становить таку суспільну небезпеку, негативний вплив якої полягає у руйнуванні як суспільної моралі, втрати родинних зв'язків, також поширення небезпечних та особливо небезпечних хвороб, зростання агресивності, жорстокості. І в нашій області в ці дні теж проводиться інформаційна акція до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми. Це питання, я вважаю, дуже болюче. Не завжди, навіть розуміючи, що особа дійсно потрапила в такий статус торгівлі людьми, ми їй не можемо допомогти. Минулого року, мабуть, багато громадян бачили і в інтернет-виданнях, на білбордах, сітилайтах, а також в багатьох маршрутних таксі було оголошення, в якому запрошували людей, хлопців, на роботу із дуже великою заробітною платою. Ну, заробітна плата дійсно була дуже велика. Багато українців виявили бажання отримати так? таку роботу, mm-hmm. навіть незважаючи, не зупинила їх і те, що ця робота пропонувалася у Росії. І як результат на сьогоднішній день 14 хлопців, це мешканці Миколаївщини, перебувають у СІЗО в Росії за перевезення наркотичних засобів. І хочу сказати, що це ті дані, якими ми володіємо.
Я думаю, що таких хлопців може бути набагато більше. Тобто вони, можна так сказати, потрапили у пастку наркоторговців в Росії і їх примусили стати перевізниками то наркотиків? Наркотиків, так. І... Як кур'єри. Як кур'єри. Так. І вони можуть бути осуджені? Так, і на сьогоднішній день вони знаходяться в СІЗО. І ждуть вироку. Ви знаєте, ви от зараз говорили про, перерахували умови, при яких може виникати торгівля людьми. Звичайно, що в нашій країні зараз ми переживаємо не кращий період економічний, але це справа часу. Втім, Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Тобто це явище не лише воно притаманне нашій країні або Росії, а воно розповсюджується по всьому світові. Так, це явище таке, що воно всесвітнє. Незважаючи на те, що, наприклад, в деяких країнах високий рівень економічний і високий рівень життєвий. Так, це якщо, скажімо так, наші співвітчизники їдуть за кордон, це ні для кого не є тайною. Вони працюють в більш складних умовах, а заробітна плата в них нижча. Тому це вигідно навіть в розвинутих странах. Вигідно, все одне. І ще ви казали, що жертвами торгівлі людьми можуть стати, існує така думка, що жінки, наприклад, так? Але ні, але і чоловіки, і навіть діти. Це зовсім жахливо. Жахливо. І чоловіки в більшості. Більшості все ж таки жертвами стають чоловіки? Чоловіки, тому що це трудова експлуатація, а це будівництво, на якому більш приймають, скажімо так, і запрошують чоловіків. Таміла Володимирівна, вважалось, і я думаю, що і вважається, що, наприклад, стати жертвою торгівлі людьми можна в якійсь там Туреччині або ще в якійсь азіатській країні. Але зараз ви казали, що наші земляки потрапили у пастку наркоторговців саме в Росії. Тобто і Росія теж небезпечна країна, і в неї теж можна стати жертвою торгівлі людьми. Так, якщо брати згідно зі статистикою міграційної міжнародної організації з міграції, то 49% постраждалих від торгівлі людьми – це дійсно в Росії. І хочу сказати, що в цій країні, тобто в Росії, не визнаються таке поняття, як торгівля людьми. Якщо Україна признала, що таке є, то Росія не признає торгівлі людьми. І згідно зі статистикою Міжнародної організації з міграції, 49% громадян – це ті, які постраждали від цього явища в Росії. Якщо брати інші країни Євросоюзу, то 13%, Польща – це 14% і 11% – це Туреччина. Що стосується України, то 6% громадян потрапили в рабство на нашій території. Тобто не обов'язково виїжджати за кордон, а можливо і тут. Так, це і сільське господарство, і той же порнобізнес. Відповідно до статистики Міністерства соціальної політики, серед осіб, яким встановлено відповідний статус за 6 місяців 2017 року, 43 потрапили в рабство в Україні, 26 – це в Росії, 15 – в Польщі, 11 – це Казахстан і 9 – у Туреччині. Якщо брати загалом за 6 місяців 2017 року, то Міністерством соціальної політики встановлено 132 статуси. Тобто кількість жертв торгівлі людьми, вона зростає? Зростає.
Таміла Владимирівна, будь ласка, зрозуміло, що відповідно до статистики треба працювати на упередження. І, будь ласка, що робиться в цій галузі, тим більше, що зараз ви наголосили, що жертви з кожним роком вона більшість зростає? Так. Які заходи проводяться? В нашій області ведеться велика превентивна робота. Розповсюджуються плакати, буклети, проводяться акції. Також проводяться виховні години в школах, у вищих навчальних закладах – це лекції. Дуже активно працює обласний гендерний центр, який постійно порушує ці питання перед студентами миколаївських вузів. При Миколаївській обласній державній адміністрації створена і діє координаційна рада, до якої включені всі суб'єкти взаємодії. І на цих координаційних радах теж розглядаються питання протидії торгівлі людьми. 13 липня цього року на вулиці Соборній було урочисто відкрито інсталяції. Ці інсталяції були у всіх областях України. Ми були 15-ю областю, де вони були виставлені з 13 липня по 26 липня. 26 липня їх було перевезено до міста Херсона. Це тимчасова інсталяція грані. Тобто це три куби, на яких було, є інформація, що таке торгівля людьми, тобто намагались привернути увагу до проблеми торгівлі людьми і та залучити громадськість до попередження цього явища. На цих трьох кубах, це було три куби, значить, була інформація про те, що таке торгівля людьми. Також знайомили з реальними історіями постраждалих. І також надавались поради із безпечного працевлаштування або подорожі за кордон. 31 липня також на вулиці Соборній проведено акцію «Подорожуй безпечно», під час якої теж перехожим роз'яснювали правила безпечної подорожі, а також як уберегтися від попадання в ситуацію торгівлі людьми. Таміла Владимирівна, ми неодноразово вже підіймаємо цю тему, як торгівля людьми. І, будь ласка, наприклад, якщо людина, вона стала жертвою торгівлі людьми, але вона не звертається нікуди, може вона лякається, щоб звернутися. Тобто, щоб їй надати допомогу, в першу чергу треба звернутися. Куди? Звернутися необхідно до координатора в області. Ну, координатори в області – це управління соціального захисту населення в кожному місті та районі. Якщо це місто Миколаїв, то звертатись необхідно до департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, тобто до нас. Департамент соціального захисту або органи соціального захисту приймають заяву, заповнюється опитувальний лист, направляється він до Міністерства соціальної політики, і вже Міністерство соціальної політики розглядає і встановлює статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Тобто є вже такий статус? Якщо по нашій області? Так. Так, як особа, так. Що, особа, яка постраждала від торгівлі людьми. А взагалі, які є форми торгівлі людьми? Насправді, форми торгівлі людьми дуже багато. Найрозповсюджена форма – це трудова та сексуальна експлуатація. До речі, як я вже казала, що серед осіб, які потрапили, яким встановлено статус постраждали від торгівлі людьми цього року, 100 постраждалих осіб – це трудова експлуатація. І 23 – це від сексуальної експлуатації. Тобто використання в порнобізнесі, використання в збройних конфліктах,
особи для виконання бойових завдань. Також є така торгівля людьми, як вилучення органів, жебрацтво. О, Господі. Тому залучення до жебракування. Ми бачимо, що є люди, які сидять і на авто, і на залізничному вокзалі, і жебракують. І все вони є жертвами торгівлі людьми? Ну, не всі вони є жертвами торгівлі людьми, але є випадки, коли дійсно особа, яка жебракує, вона дійсно примушують до цього. Це дуже розповсюджено між залучення до жебракувацтва, це інвалідів, тому що вони дійсно на них звертають увагу, і кожна людина домагається допомогти. А літні люди можуть стати жертвами торгівлі людьми? Жертвами торгівлі людьми може стати будь-яка особа. Тобто це явище, воно не розрізняється по віковим категоріям. Тобто це може бути що літня особа, що дитина, і навіть може потрапити і людина з вищою освітою. Тобто, якщо людина збирається їхати на заробітки, необхідно досконало знати, хто, яка фірма надає ці послуги для працевлаштування за кордоном. Тиміла Володимирівна, будь ласка, наприклад, вже визначений статус особи, яка стала жертвою торгівлі людьми. На що вона може розраховувати від держави, на яку допомогу? Особа, яка встановлена на статус постраждалої внаслідок торгівлі людьми, має право на забезпечення особистої безпеки, також на безоплатне одержання медичної, психологічної, соціальної допомоги, також правової допомоги та інших видів допомоги, на які вона на даний час потребує. Також її можуть тимчасово розмістити для за бажанням постраждалої особи. У разі відсутності житла є такі випадки, коли і 20 років людина перебувала, скажімо так, в полоні. Повернулась, вже ні рідних, ні житла немає. Тобто, якщо встановлено статус постраждалої від торгівлі людьми, то вона забезпечується тимчасовим житлом. Також в разі необхідності їй буде надана допомога в відновленні документів. І вона має право на одноразову матеріальну допомогу, якщо до цього року цей розмір допомоги був в розмірі прожиткового мінімуму для працездатної особи, то вона збільшена в цьому році до 3 розмірів прожиткового мінімуму і становить 4800. І якщо особа працездатного віку, їй буде надана допомога і в працевлаштуванні, або буде вона навчатись для того, щоб працевлаштуватись. Також, якщо це молода особа, вона має право на освіту, тобто будуть надаватись вся допомога для того, щоб людина навчалася, якщо є таке бажання. А може таке бути, що, наприклад, людина певний час вона перебувала у полоні в другій країні, потім повернулася сюди, і ну, так сталося, що вона знову потрапила у полон вже в рідній країні? На жаль, є такі випадки, коли людина потрапила в цю ситуацію торгівлі людьми і потрапляє знов-таки в ту же ситуацію, вона, мабуть, думає про те, що вона не може потрапити другий раз в
ту ж саму ситуацію, що вона вже освічена, вона вже... Що все жахливо залишилось там, позаду. Так, але є такі випадки, коли людина має статус постраждалої від торгівлі людьми і знов потрапляє в цю ж ситуацію. Тобто, такі випадки, на жаль. На жаль, є. На жаль, а будь ласка, Таміла Володимирівна, чи має право на відповідний статус особа, яка не є громадянином України? Ви перерахували цілу низку пільг, які мають особи, які мають такий статус. А якщо особа не є громадянином України? Законодавством України захищено також і права іноземних громадян. Якщо іноземний громадянин потрапив у ситуацію торгівлі людьми, він теж може звернутися за встановленням статусу в Україні. Так. Незважаючи на те, що не є громадянином, так? Так. Якщо в нього є статус. І якщо громадянин не виявляє бажання, щоб повернутися до своєї країни, він буде теж мати всі ті, скажімо так, допомоги, які ми будемо надавати і громадянину України. І якщо іноземний громадянин не хоче повертатись, депортації він не підлягає. Не підлягає. А скажіть, чи існує термін дії статусу особа, які постраждали від торгівлі людьми? Так, чинним законодавством України передбачено, що встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, надається на 2 роки. На 2 роки. Так, якщо є якісь причини, то воно може бути відтерміновано ще на 1 рік. А яким чином здійснюється торгівля людьми взагалі? От яким чином? Ну, вона здійснюється по-різному, але на практиці торгівля людьми здійснюється шляхом вчинення ряду дій, які в своїй совокупності складають, ну, таке поняття, як торгівля людьми. По-перше, це вербування. Як правило, воно здійснюється або шляхом підкупу, або обману, або викрадення, зловживання владою чи погрози. Тобто, іде вербування особи. По-друге, це, як коли вже особа завербована, це транспортування. Тобто, переміщення особи. І третє – це передача. Тобто, дійсно, відбувається купівля-продаж жертви. Тобто, або обмін, або безоплатні форми передачі. Ну, тут вже... яка є договорюваність. І четверте – це експлуатація. Вже коли особа потрапила… Вже безпосередня експлуатація. Так, безпосередня експлуатація. Тобто це примушування до занять, всі, які, на які… Тобто торгівля людьми – це добре організовані, злочинні організації, які, в яких кожна структура виконує свій шлях. Тобто є такі чорні бізнеси, як, наприклад, наркобізнес і торгівля людьми. Торгівля. Це теж один з видів чорного бізнесу. І притягнути к відповідальності тих, хто цим займається, можливо, але дуже важко, щоб довести вину їх, так? Так, вони дуже... Скажімо так, вже налагоджено це дуже важко. За злочин, пов'язаний з торгівлею людьми, у нашій державі передбачено жорстоке покарання, а потерпілим – надання захисту та допомоги. Ну, національний механізм взаємодії суб'єктів, тобто в цьому механізмі працюють відділи боротьби зі злочинами, органи соціального захисту населення, органи освіти, органи охорони здоров'я, міграційна служба, громадські організації. Тобто необхідно бути дуже уважними і обережними, коли є спроба
отримати роботу. Навіть є випадки, коли в таку ситуацію потрапляли за тому, що сусіди було предложено поїхати. ОБС, одна бабка сказала. Так, за кордон. І така ситуація трапилась. Таміла Володимирівна, спасибі вам, що ви були з нами в студії. Ми хвилювалися, друзі, сьогодні про таке жахливе явище, як торгівля людьми. І будемо сподіватися, що все ж таки вистачить нам розуму, щоб не потрапити у цю пастку. Ми хвилювалися сьогодні разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. А зараз, друзі, не хвилюйтесь. Адже часу немає. На все добре.